на дворі осінь, і кожну осінь по традиції я не перестаю вихвалятися нашими бруслинами. Тому що, крім того, що це отакий шалений, красивезний вогник малинового кольору, подивіться лише на ці пагони. Вони мені нагадують якісь часи динозаврів, так? Ніби я там жила, правда? Такі вони цікаві, з якоюсь такою старою кожурою поверху. І подивіться, яка красива архітектоніка крони, як гарно гілочки тут розміщені. З них можна такі теж дуже красиві формувати вже з часом мультиштамби. А ще я обожнюю оці плоди. Дивіться, це червоні самі плоди, так? І зверху ще такі от бордове замарвлення маємо, так? Бачите? Це дуже красиво. Навіть коли опадає вже все листячко, восени, пізньої осені і взимку вони в нас лишаються. Ось така от красива рослинка.